Опівночі Україна на місяць закрила кордони для іноземців. Хто може перетинати кордони, за яких умов? 1000 гривень за безкоштовну палату просили заплатити породіллю у Чернігові. Приборкання норовливого. Перша після карантину прем'єра у Чернігівському облдраммузтеатрі. Вітаю вас! Ви дивитесь новини на Суспільному, у студії Ольга Онищенко. На пункті пропуску Нові Яриловичі черги з іноземців, бажаючих заїхати в Україну. В середньому стоїть від 10 до 20 автомобілів. Все через те, що опівночі Україна на місяць закрила кордони для іноземців. Таке рішення напередодні ухвалив Кабінет міністрів України і залишив окремі категорії, кому дозволив в'їзд. Хто може перетинати кордони, за яких умов, розкаже Дар'я Янушкевич. Пункт пропуску Нові Яриловичі, що на кордоні України-Білорусь. Позаду мене, за шлагбаумом, вже нейтральна територія між двома країнами. Там сьогодні зранку черга бажаючих перетнути кордон, які не увійшли перелікою погодженим Кабміном для перетину кордону з Україною. Білорус Артем Кудрявцев заїхав на пункт пропуску, бо їде в Україну з робочим візитом. Каже, про закриття кордону дізнався вже в дорозі. Узнали, коли виїхали вже. Люди розворачуються, котрому відказують, розворачуються. Це люди, яких по яким-то причинам можна проїхати, тобто вони проїжджають. Документи, які постійно у нас були, ми в цей раз з документами їздили, ну, возникли якісь там загвоздки, ну, наверное, що внезапно так вийшло, що це якби сьогодні вночі произошло. Стоять на в'їзд до України два автобуси з білоруськими номерами. Обидва їдуть забирати білорусів з відпочинку у Затоці. Була офіційна команда, що сьогоднішня дня ночі, а ми вже вчора їхали, вже не попали. Вчора, ну, вона раніше закрила на сутки, щось вийшло так. Народ тільки почав їздити, все, обстановка розрулилася, віддохнути хтось хотів, хтось і так, вже давно все закрито, все це, потрібно ж як-то куди-то ж народу двигатися, все ж. Поки у нейтральній зоні між двома країнами стоять автомобілі іноземців, українці кордон долають вільно. Машин 20, мабуть. Вот і все. Ну всі стоять, можна завжди підійти, пообщатися, позвали старшого, старший сказав: «Хорошо, граждане України, проїжджайте». Гражданам України зелений світ. Кордон для іноземців закрили. Є виключення, за якими їх пускатимуть в Україну. Перелік погодив Кабмін, там 16 пунктів. Зокрема, це особи, які мають близьких родичів на території України, особи, які є водіями вантажних транспортних засобів, особи, які навчаються на території України, особи, які потребують додаткового захисту. Біженці або ті, хто потребують додаткового захисту, мають на кордоні повідомити про свої потреби українських прикордонників. Протягом цієї доби до чернівських прикордонників подібних звернень не було. Якщо особа прибуває в пункт пропуска, вона заявляє про бажання набуття статусу біженця і далі починаються вже всі процедури. При наявності підстав, які визначає міграційна служба, такі особи пропускаються на територію України. Білоруси, які виїжджають з України, закриття Україною кордонів коментують так. Шкода, звісно, бо мені так подобається на Україну їздити. Їхав до Мора, але там до Мора не доїхав, ось тому, що треба було там, ну, то є, сьо є, ось. Ну, покрутився там, зараз вже їду, вертаюся, бо, ну, вже час такий, що треба бути вже за межою та у себе там. Якщо це дійсно зв'язано з коронавірусом, то, мабуть, правильно зробили. Потому что я слышал, что в Киеве численность заболевших растет. Но если это преследуются какие-то политические цели и меры пресечения, то я считаю, что, например, жители той же Беларуси не должны страдать, которые хотят выехать и отдохнуть, например, в Затоке. Дар'я Янушкевич, Роман Репа. Новини на Суспільному. 1000 гривень за безкоштовну палату. Стільки за 3 дні перебування у Чернігівському пологовому будинку просили заплатити Олександру Кондратенко. З її слів, плату за безкоштовну палату медики вимагали у зв'язку з карантином. Мовляв, згідно протиепідемічними вимогами, породіллі мають жити по одній, і безкоштовних палат тепер не вистачає. Заступниця головного лікаря Галина Ленник каже, за безкоштовну палату платити не треба. І якщо виникають подібні непорозуміння, треба звертатися до адміністрації закладу. Подробиці в сюжеті Юлії Кулик. Олександра Кондратенко 11 липня народила свою першу дитину. Напередодні, приїхавши до пологового, хотіла перебувати у безкоштовній палаті. Поки я була в родзалі, запитували, яку палату, я просила безкоштовну.
Дуже довго чекала відповіді, постійно бігали, мінялись то акушер, то лікар, запитували, чому я хочу безкоштовну. Я кажу, ну, мені тут 2-3 дні лежати, і можу і безкоштовні. Вона розвернулася і пішла. Олександрі медики сказали, за безкоштовну палату треба заплатити. Сказали, що навіть безкоштовні палати, які були до карантину, були зараз коштують від 1000 гривень, тому що треба жити через карантин по одному без сусідів. Мій чоловік просто подивився, які там умови, сказав, що 1000 гривень платити за 3 дні перебування, він за такі умови не збирається. Тому вже взяв за 1500, бо там було покраще. Чернігівка Юлія Бахир народила 18 серпня. Її після пологів поселили у платну палату, однак про те, що за неї треба платити гроші, не попередили. Бо все ідеально було, роди пройшли дуже добре. Потім вже, коли родила, вже я лежала на кроваті, вони у мужа спрашивають, вам одномісну чи двохмісну палату. Я захотіла вдвоєм, ну, щоб можна було спокійно залишити дитину і вийти. То, що вона платна і скільки це стоїть, нам не сказали. У день виписки суму назвали. Перебування у двомісній палаті з покращеними умовами для породіллі коштує 443 гривні за добу, в одномісній – 594. Це офіційні розцінки. Їх виконком Чернігівської міськради затвердив 23 липня. Не хотіла біжати, куди-то кого-то дзвонити, шукати. Дівчинкам в групу збросила відео палати, спросила, є ли безплатні. Сказали, да, є 6 палат на 4-му етажі. Заступниця головного лікаря з медичних питань Галина Леник каже, якщо в породіллі є скарги на вимагання грошей за безкоштовну палату, ці питання можна вирішувати з адміністрацією. Якщо виникають якісь питання в жіночок стосовно подальшого перебування в палаті, стосовно харчування, навіть стосовно ведення пологів, вони мають право звернутися в адміністрацію або до головного лікаря, або до мене і на місці вирішити, щоб в нас не було ніяких непорозумінь. Зі слів Галини Леник, згідно з пакетом, підписаним пологовим з Нацслужбою здоров'я, безкоштовно для жінки проводяться пологи чи кесарів розтин. З дозволу лікаря надається знеболювальне. Також безкоштовні харчування та палата. Для жінок, які народили, тобто породіллі, ми надаємо безкоштовну палату. Жінки в таких палатах знаходяться або по одній, тобто одномісні палати, або двохмісні палати. Палати всі абсолютно пологово відремонтовані. Єдине, всі мебльовані. На відміну від платних, у них може не бути душу і туалету, каже Галина Леник. За словами лікарки, місць у безкоштовних палатах достатньо. Олександра Кондратенко каже, не платити за безкоштовну палату можливо, але треба мати наполегливість. Одна сказала, що вимагала безкоштовно, її поселили в палату, так само, де вона одна жила в блочній, але вона не платила нічого. Просто вона була наполегливою. А так більшість платять. Ті ж породіллі, з якими Суспільне поспілкувалось у стінах пологового, кажуть, претензій не мають. За перебування у палатах не платили. Безкоштовні палаті, звісно, задоволено, все добре. Кормять хорошо. Зразу предложили безкоштовно і платно, але я вибрала безкоштовно. Мовно, я задоволена. Юлія Кулик, Роман Закревський. Новини на Суспільному. Підозрюваного у зґвалтуванні неповнолітньої дівчини взяли під варту. Про це Суспільному сказала речниця прокуратури області Тетяна Похілько. За її словами, сьогодні у Деснянському районному суді підозрюваному чоловіку обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави. Нагадаємо, вчора у Чернігові затримали підозрюваного у зґвалтуванні 17-річної дівчини в туалеті ресторану «Макдональдс». Чоловіку 27 років, він родом з Куликівського району, уже був засуджений за вчинення майнового злочину. Нині триває досудове розслідування. Чоловіку загрожує від 7 до 12 років позбавлення волі. На Бобровичині діти підуть до школи, але без урочистої лінійки. Планові огляди і операції відкладуть. Такі карантинні заходи запровадили в районі, який з 31 серпня потрапить до помаранчевої зони. За словами завідувача Бобровицького районного лабораторного відділення Романа Дорошенко, станом на сьогодні в районі 173 хворих на коронавірус. Ця цифра різко збільшилась за останні 14 днів. У середньому було по 40 інфікованих за тиждень. Такий стрибок захворюваності Роман Дорошенко пов'язує з близькістю району до столиці. Більшість хворих, які це або контакт у Києві, або працюють у Києві. І, ну, бровари Київ. Ми ж пристолічний регіон. Це ж не тільки в нас велика, і в Козельці, і в Носовці, і в Ніжині. Більшість людей працює в Києві.
Як сказала Суспільному Тетяна Ляшенко, заступниця голови Бобровицької райдержадміністрації, в регіоні обмежать роботу розважальних закладів у нічний час та роботу медичних закладів. У нас буде обмежений медичний огляд, окрім оглядів, які будуть відпрацьовані за чіткою схемою призовників, а студентів, які мають вступити і від'їхати на навчання, оформлятися в гуртожитки. Всі інші планові огляди будуть відтерміновані на строком на 2 тижні і, відповідно, планові операції. Протягом цих 2 тижнів працюватиме мобільна група по контролю за епідситуацією та дотримання карантинного режиму в населених пунктах району. Ринки та ресторани працюватимуть з дотриманням рекомендацій головного санітарного лікаря країни, як і громадський транспорт, у тому числі рейсові автобуси. До школи 1 вересня діти таки підуть, щоправда, святкової лінійки не буде. Так Суспільному сказала голова Бобровицької ОТГ Тетяна Ковчежнюк. Розроблені там де заходи чи засоби, все в нас закупив відділ освіти, по учбових закладах пороздавали, садочки працюють теж. За словами голови ОТГ, в школах слідкуватимуть за температурним режимом, закуплені без контактів термометри. Фізкультура буде проводитись в ощадливому такому режимі, щоб діти якби не скупчувалися. Такі заходи розраховані на 2 тижні, починаючи з 31 серпня. Далі рішення прийматиме Кабмін з огляду на кількість хворих у регіоні. За минулу добу на Чернігівщині 79 людей захворіли на COVID-19. З них 23 чернігівці, 22 – жителі Ніжина, 8 – прилучан. У Ніжинському районі інфікувалися 9 людей, по 3 – у Борзнянському, Варвинському, Корюківському та Ічнянському районах, 2 – у Чернігівському, по 1 – у Городнянському, Менському та Новгород-Сіверському районах. Про це повідомляє Управління охорони здоров'я Чернігівської ОДА. Ще 19 жителів області одужали, помер 59-річний житель Ніжина. Загалом на Чернігівщині інфікувалося 1728 людей, з них 919 одужали, 27 людей померли, 6 померлих із супутнім діагнозом COVID-19. Сьогодні в облмуздрамтеатрі відбудеться перша після карантину прем'єра. «Приборкання норовливого» виставу мали представити 27 березня, проте через пандемію її перенесли. Напередодні провели передпоказ. За яких умов тепер можна відвідувати театр та які перші враження від вистави, дивіться у сюжеті Діни Вонг. Перша прем'єра облмуздрамтеатру після карантину – вистава «Приборкання норовливого» у постановці головного режисера та художнього керівника театру Андрія Бакірова за п'єсою Ярослава Стельмаха «Кохання у стилі бароко». Це така буде жіноча точно вистава, і жінки будуть радіти, бо приборкувати будемо ми не покірливого, а не як у Шекспіра непокірливої. Тобто фабула схожа. За сюжетом граф має одружитися з дівчиною, яку йому ще змалечко обрали батьки. Проте хлопець всіляко цьому противиться. У чернігівській інтерпретації норовливий – це Євген Бондар. В принципі, в мене в житті щось схоже відбувалося. Я доволі проблематично входив в стан одруженого. Я дуже щасливий, що я все-таки ввійшов в цей стан. І всім чоловікам раджу трішечки побути норовливими, але потім все-таки вклонитися жінці, бо я вважаю, що патріархат – то фікція, все-таки жінки керують світом. Приборкуватиме норовливого його наречена Оляна, яку грає Катерина Ткачук. Вона легка, ця вистава легка по сприйняттю, по формі. І я думаю, що вона всім сподобається, наскільки нам в ній комфортно, наскільки хочеться щось робити, коли щось нове народжується. І я просто сподіваюся, надіюсь, що глядач її сприйме. Час уже й цілуватися. Прислухався до автора. Прем'єра відзначиться і дебютом актора Бориса Великого. Чоловік працює у театрі з листопада, виступав у масовці. Друг графа Шумицький – це перша повноцінна роль Бориса на чернігівській сцені. Вже дуже хотілося працювати, з одного боку страшно трошки, бо все одно форма втрачається, але
але бажання дуже велике було. Напередодні вистави провели передпоказ. В усіх запрошених перевірили температуру, попросили вдягти маски, запропонували антисептик. Так відбуватиметься і в день прем'єри. Крім того, кількість місць для перегляду зменшиться. Номінально в цій залі 812 місць буде продаватися, порахували 408. Тобто розташування, от як ви бачите, в залі буде через одне місце, попереду не буде, немає ніхто сидіти і позаду. Така вистава. Хлопці, дівчата, такі вони, ну, у мене немає слів, просто-напросто емоції зашкалюють. Ви знаєте, на таку виставу можна прийти і в масці, і в рукавичках, і в костюми, і получати задоволення. На мене дуже інтерактивна, дуже крута вистава. Вона, як на мене, вистава нового покоління. Діна Вонг, Олександр Поліщук, Валерій Циркун. Новини на Суспільному. Це були всі новини п'ятниці. Більше читайте на нашому офіційному сайті Суспільне.Медіа та в соціальних мережах Facebook та Telegram. Залишайтеся з Суспільним. На добраніч.